Перш за все хочу сказати, що дякуємо Збройним силам України, які нас захищають. Чули сьогодні багато було тривог, думали, що матч ускладниться цим, але, слава Богу, все пройшло нормально. І хочу я подякувати, бо дуже багато вболівальників наших, фанатів тепер служать. Завдяки них ми можемо, завдяки їхній допомозі, ми можемо проводити матчі, тренуватися і участвувати в першій лізі. Хочеться їм більше всього віддати шану. Але по грі, що можна сказати, хлопці старалися, хлопці хотіли виграти. Погодні умови, звісно, заважали тому, але низка помилок в захисті, десь хлопці втратили концентрацію і дозволили сопернику здійснити своє. Але хочу сказати, багато у нас травмованих. Це, на жаль, заважає нам показувати той футбол, який ми пропагандуємо. І стараємося достойно виступати в першій лізі, так як ми новічки. Але багато нюансів було. Але то будемо розбиратися самі, розберемося, все обсудимо. І на кожну гру буде настроюватися як на останню. Другий тайм трохи кращим був. Що, внесли корективи? Внесли корективи, зробили заміни. Хтось сів відпочити, хлопці виснажилися, віддали все на полі. Випустили деяких молодих гравців, щоб хлопці почувствували смак першої ліги. Непогано виглядали, забили гол у фіналі, але старалися, йшли вперед. Нічого, будемо працювати над помилками. Ще нічого не втрачено, ще Хуст покаже свої зуби і достойно виступить в першій лізі.